4 роки тому трапилася одна із найбільших трагедій світу. Чорнобильську аварію за міжнародною шкалою ядерних подій класифікували за найвищим 7-м рівнем небезпеки. Тоді у ліквідації наслідків взяли участь більше 240 тисяч українців. З тих часів Чорнобиль ще не раз нагадував про себе. І от цьогоріч. Саме ближче до річниці трагедії там знову горять ліси. Тушать їх пожежні з усієї України. Нині у складі зведеного загону від Черкаської області беруть участь і в ліквідації загорань і сміляни. Службовці відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України. У зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції та на території обов'язкового відселення рятувальники зосереджені на гасінні декількох осередків тління. Відкритого вогню поблизу Чорнобиля вже майже немає. Стомлені та виснажені рятувальники продовжують протистояти вогняній стихії. Тепер і сучасне покоління вогнеборців не лише з вуз старших колег знає такі географічні назви, як Чорнобиль і Прип'ять. Побачили все на власні очі.